На Дніпропетровщині в моторошній ДТП загинув мотоцикліст. Його супутниця із численними переламами в реанімації. Смертельна аварія сталася на нічній трасі Дніпро-Царичанка-Кобиляки. Вже відомо, у двоколісного врізався легковий «Хюндай». За мить до цього авто корейського автопрому зіткнулося зі «Шкодою», що рухалася в попутному напрямку. Після першого удару «Хюндая» відкинуло на зустрічну, ну а далі – фатальне зіткнення з мотоциклом. За фактом ДТП зі смертельними наслідками відкрили кримінальне провадження. До його кінця призвідника триматимуть у СІЗО.